Це один із тренажерних залів, що на проспекті Злуки в Тернополі. Сьогодні він відкритий. Працівник закладу від коментарів відмовився. Які порушення зафіксували в закладах Тернополя, розповіла працівниця Держпродспоживслужби Ольга Лучка. Робота закладів після 12-ї години. Також було за столиками зареєстровано більше 4 осіб і функціонування самих дитячих кімнат. Ольга Лучка каже, перевірили 16 дитячих кімнат Тернополя. У вихідні з них працювали дві. Це дитяча кімната в одному із торгових центрів Тернополя. Марія Сарабун працює тут нянею. Жінка каже, про посилені карантинні обмеження не чула. Вона розповіла про заходи безпеки, яких дотримується в дитячій кімнаті. Обов'язково має бути маска, ну, в мене. Я тут кожні 2 години протираю всі поверхні, де можуть дітки, ну, чіпляти з ручками. А це басейн в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2, що на вулиці Острозького в Тернополі. Сьогодні він працює. Тренер Віталій Волинець каже, у березні 2020-го басейн закривали на карантин. Хто хоче займатися, вдосконалювати своє тіло, здоров'я, той обов'язково має ходити в зал. Тернополянин Віктор Мацикур каже, йде на тренування в тренажерний зал. Насправді місце, як тренажерний зал, це останнє місце, куди може прийти людина, відчуваючи якісь симптоми ковіду. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, рішення посилити карантинні обмеження прийняли через ріст захворюваності на ковід. Реєструємо щодня набагато більше випадків в абсолютному відношенні, це від 300 випадків до 451. Бачимо, що ми реєструємо більшу кількість летальних випадків щоденно. І саме серйозно те, що летальні випадки вже реєструються в більш молодому віці, так ми вже реєструємо 40, 42, 45 років. Професор кафедри інфекційних хвороб Тернопільського медичного університету Василь Копча прокоментував рішення обласної комісії з надзвичайних ситуацій так. Це треба було зробити відразу після Нового року, відразу, і тоді ми могли би діяти на випередження. Мирослава Муквич, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.